Усім селом вони вболівають за студентів на майданах, бо знають зараз, як ніколи, що таке боротьба, але в них своя революція. На Закарпатті, в невеличкому селі Мирча, влада вирішила закрити дитячий садочок, бо він розвалювався на очах. Куди подіти дітей, не сказали. Люди вирішили не покладатися на чиновників і разом із новим масштабним проєктом телеканалу СТБ почали реконструкцію будівлі самостійно. Тут учаться. А там главуться. Течка нас курила прошлого року. І все купилося потолок. І це все осідало на легенях дітей. Це іна печка, а то болить тебе. Я приклала їсти, тепер пошли. Ага, щось пішла друге робити, вогонь загас і... Добре так, що впало, що дітей не було. То було там зверху небо, все зірки було видно. Там мої внучки. Вилку і моєся. В такому стані дитячий садок не може функціонувати. Біль всього, що буде винесена постанова про закриття. Цей вирок у селі Мирча на Закарпатті ошелешив усіх. Півсотні дітей нема куди прилаштувати. І наскільки це затягнеться, незрозуміло. Проект є, але старий і для батьків неприйнятний. Вони хочуть новий дах, бо цей догниває, батареї, а не допотопні печі, і каналізацію. Навіть п'ятирічний Арсенко знає, що такого туалету, як у них, в дитсадках не буває. Але ми, коли заходили, закривали носи, а коли уходили, пускали. Бо там дуже смерділо. Ці щоденні знущання і страх за дітей спонукали дорослих взяти в руки молоти. Навіть таких тендітних жінок, як Марина. Вона з жахом згадує, куди впускала свого Артемка. Ну і пускали. Раз власті ходили позирати, казали, що ще садок зиму буде. Чи зиму мог бути, але не знав, у котру зиму. Марина тут, бо чоловік на заробітках, а більше із родичів нікому. Микола щойно приїхав із будову Росії, де зводить садочки і школи. А своїм дітям що не подужаємо, каже, як безпорадна влада, самі мусимо. Ні, в мене дуже вдома проводиться ремонт. Я роблю і тут, а вечорами роблю вдома. Я по стройках об'їздив дуже багато, я вже старший чоловік, я вже дідусь. Міння є. Знаєте, я вже старша жінка, але у мене є чоловік, у мене є син, і що не зможу я підтримувати, вони мене. І люди суть такі, що підтримають. І село Мирча, повірте мені, це унікальні наріти, за ними можна працювати, і вони добуються того, що хочуть. Отець зовсім на будові за батька. А ще він допомагає з пошуком офіційного виконавця робіт, який би вніс зміни в проект і мав ліцензію. З цим у селян зараз проблема. Ну, все опирається в документацію. Вони нам говорять, що вони зроблять її, може, за місяць, може, за три, може, за чотири. Ну, ми так чекати довго не можемо. Бо то воно може все і розвалити. Сільський голова аж почорнів з того клопоту. Це ж таку кашу заварили люди, каже. Хоч адвокатів усім наймай. Але зупиняти не став, не дозволила совість. Розуміє, роки обіцянок увірвали селянам терпець. Зрештою, навіть тих наготованих для садка 250 тисяч, що село саме заробило, і то освоїти цьогоріч уже, мабуть, не зможуть. Держскарбниця заблокувала. Вони гроші наші, вони прийдуть на другий рік, нема питань, не пропадуть. Але гроші, їх, щоб використовувати, гроші мають бути мобільні. Звісно, наступного року мирчани не чекатимуть. Щоб зібрати для будівництва необхідних 400 тисяч, у селі навіть діти працюють. Зараз готують на ярмарок свої рукоділля, відшукують на горищах бабусині раритети, а ще малюють. Ось такі банки вірять, зворушать серця будь-кого. Це ми зібрали за один день. Не жаліють, дають. Є тут 200 гривень, 100, по гривню, хто скільки може. Щиро, абсолютно щиро, чесно вам кажу. Тут такого не є, щоб не щиро там поставив. І канал СТБ щиро вразило таке завзяття людей. Тому тут уже ціла група підтримки із телевізійників. Їхню історію боротьби за цивілізований дитсадок ми будемо вести аж до фіналу, щоби про всі перипетії потім розказати вам. Вони справді пішли на безпрецедентний крок, бо кинули виклик постійному жебранню грошей у держави, небажанню чиновників допомагати, а головне собі, як громаді. Тому готові приходити сюди, вкладати свою працю і душу щодня. Але бракує дещиці, трохи грошей, і ви можете їм допомогти. Попросимо? Просимо вас підтримати нас! І я вас дуже прошу, тому що всім світом ми сила. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ». Цим людям можете допомогти і ви. Для цього потрібно зайти на сайт Української біржі благодійності ось за цією електронною адресою і просто клікнути «Підтримати». Дізнатися всі деталі ви зможете за телефоном, який зараз бачите на екрані. Я лише додам, що ми будемо вдячні за будь-яку допомогу, чи то гроші, чи то будматеріали, чи навіть робочі руки. Телеканал СТБ гарантує, кожна копійка дійде до адресата.